Чи діє кривавий бізнес у Тернополі? Наші кореспонденти сьогодні намагались розібратись, чи таки є бікборди головного сепаратиста Павла Губарєва в місті, та чи приносять гроші його родині. Першими, хто звернув увагу на те, що фірма «Патісон», співвласником якої є самопроголошений губернатор Донеччини Павло Губарєв, діє в місті Тернопільська самооборона. Показують нам документи, що засвідчують, їхня реклама таки є в Тернополі. Зі зверненням щодо заборони діяльності «Патісона» звернулись з офіційним листом до місцевої влади. Оскільки міська рада давала свого часу дозвіл власникам бікбордів на розміщення цих і встановлення бікбордів на території міста, ми розуміємо, що частина тих бікбордів була перекуплена фірмою «Патісон» в інших. Але, враховуючи ситуацію суспільно-політичну і ту реальну війну, яка є, ми вважаємо, що міська рада вправі прийняти таке політичне рішення і відмовити теперішньому власнику цих носіїв вправі розміщувати рекламу там і взагалі розміщувати ці носії. Реклама є, але бікбордів немає, кажуть в міськраді. Провели своє дослідження. «Патісон» лише орендує рекламну площу інших власників, а ті – не місцеві. Знести бікборди самим чи прийняти таке політичне рішення – правових підстав міська рада немає. Це борди, які належать не тернопільським компаніям. Компанії – це київські і львівські, переважно, які сьогодні співпрацюють із «Патісоном». Ми відреагували вже, ми написали цим компаніям листи з проханням переглянути своє ставлення до співпраці з даним товариством з обмеженою відповідальністю «Патісон» і по можливості перестати з ними співпрацювати. Але знову ж таки, ми можемо це тільки рекомендувати в межах чинного законодавства, ніяких силових методів чи чогось іншого ми не маємо права це здійснити. У Тернополі реклама компанії Губарєва висить на майже трьох десятках бордів. Перелік адрес, де вони розташовані, вже є у мережі.